Більше 2000 смітників і лише 800 з них паспортизовані. Таку статистику наводять екологи Вінниччини. Не приховують, стихійним звалищам ліку не мають. Але вони фактично не відповідають жодним із сучасних вимог. Те, що, можливо, було кілька століть нормою, то зараз це просто неприпустимо. І якраз багато із них навіть не оформлені ні документи на землі. Вони по документах законні, а фактично вони наносять шкоду довкіллю. Пляшки, скло, купа поліетиленових пакетиків, будівельні відходи. І це ще не всі експонати, які можна побачити за високими бур'янами у селі Черемушне Тиврівського району. З'явилося сміттєзвалище 2 роки тому. Спочатку сюди вивозили будівельний мотлох. Почалось з одної ями, і все відтягується, відтягується, відтягується. Зараз є трава, просто погано видно. А воно, наприклад, осінню, зимою, воно все буде в селі. Ті бумажки, це все поліетилен і все остальне. Це просто жах. Смітник посеред села – справа рук самих жителів. Однак заскочити на гарячому когось доволі складно. Та ще й сам сільський голова час від часу поповнює сміттєві гори. Сільський голова дозволяє, і люди, і всі остальні, хто хоче, ті везе. Сільський голова нічого, він знає про це все, я його неодноразово хотів зловити, як він сам сюди возить. Місцевий екоактивіст Володимир Сергієнко вже не раз звертався до тутешньої влади з вимогою припинити засмічення зелених територій. На що отримав письмову відповідь. Пообіцяли, замість смітника буде громадське пасовисько. Щоправда, коли саме – невідомо. Хоча громадське пасовище є напроти, офіційне, ну зараз що є. Але його хочуть, на мою думку, так само вкрасти, а зробити тут. Ну тут де зроблять? А тут зараз роблять мусорку і потім будуть худобу пасти. Сміттєва навала сільського голову Юрія Мокойчука, здається, не надто турбує. Він наче і не проти, аби організували цивілізоване звалище. Та має багато «але». Є, звісно, є. Де в якому селі нема. Питання вирішується, але зараз брак коштів. Нема за що проєктну документацію заказати. Офіційний смітник Черемошного сьогодні мало чи відрізняється від стихійного. Знаходиться сміттєзвалище подалі від людських очей. Тож добиратися до нього з мотлухом місцевим незручно. Там болото, то вони привезли сюди. Тут спустилися зразу, бо тут кам'яна дорога, і привезли сюди, висипали. Ну, я заставляв деяких людей і возили все рівно туди, на то місце, де повинно бути. Стихійні звалища – це не лише загроза довкіллю, а й здоров'ю людей, зауважує головний еколог області. На них викидають як побутове, будівельне сміття, медичні відходи, так і отруйні пестициди й агрохімікати. Випаровування того ж самого фільтрату, воно може негативно вплинути на якусь певну територію, де випаде дощ з цим фільтратом. Також забруднення підземних вод, ми ж споживаємо воду і не завжди можемо проконтролювати, якої якості ми цю воду п'ємо. Екологи попереджають, якщо люди й надалі будуть бездумно нищити природу, то вже зовсім скоро зелена Вінниччина може просто потонути у непотребі. Каріна Чайковська, Катерина Зулінська, Марина Микитенко, Сергій Кошарський. Новини. Телеканал «Віта».